Передноворічна Чернігівська обласна сесія пройшла конструктивно і динамічно, і найголовніше, без галасу та протистоянь народила головний фінансовий документ області – бюджет. Закінчуючи бюджетний рік 2018, ми можемо з певністю заговорити, що всі бюджетні сфери без виключення буде виплачена заробітна плата в повному обсязі, і енергоносії будуть закриті повністю. В цілому доходи обласного бюджету передбачаються 6 мільярдів 143,8 мільйона гривень. У зв'язку з виокремленням громад загальний обсяг бюджету неухильно зменшується, оскільки останні перебирають на себе дедалі нові повноваження та обов'язки. Всі статті витрат, які передбачені, вони передбачають збільшення у відсотковому порівняно з минулим роком, але дохідна частина, звичайно, що обласного бюджету зменшується. Зменшення воно носить об'єктивні причини, об'єктивний характер в зв'язку з процесами відповідними проведення реформи децентралізації. Також важливо, що бюджет передбачив нові фінансові надходження до громад. Надзвичайно приємно, що в цьому бюджеті 82,7 мільйона гривень від рентної сплати підуть на поповнення бюджету на розвиток об'єднаних територіальних громад. Крім бюджетних питань, депутатам відзвітували про ліквідацію наслідків від вибухів складів із боєприпасами під Ічнею. Мовляв, спільними зусиллями проблему вдалося здолати. 16-кілометрова зона, 37 населених пунктів, де проживало майже 19 тисяч населення. Уже традиційними для сесійних засідань стають їх відвідини представниками громад. Цього разу прийшли атовці просити розібратись у бюрократичних перепонах із виділення коштів для реабілітаційного центру учасників бойових дій. Ми приходимо, коли либо дуже наболіло, либо коли вже без цієї допомоги не можемо обійтись. Зразу кажу, прооплачені ігри ми не граємо. В обласній адміністрації проблему пообіцяли вирішити протягом 2 днів. Загалом більшість питань сесії стосували затвердження чи змін до програм, кадрових питань, погоджень орендних плат і звернень до вищих державних органів.